Чернівцях біля будинку з левами розквітли 33 писанкових дерева. Фестиваль-конкурс «Розквітай писанко» зібрав учасників з усіх районів Чернівецької області. Великодню експозицію представили талановиті діти з різних районів Буковини. Хотинчани, зокрема, дивували не лише традиційними пасхальними оберегами. Подивіться, яка гарна патріотична писанка. На таку писанку невеличку. Так, пішло 500 серветок. Анна малює писанки вже протягом 2 років. Досвід переймає у педагогів, котрі проводять заняття з писанкарства в Хотинському будинку дітей та учнівської молоді. Це все робиться важко, і тому кожна писанка рахується як оберіг. Ми почали творити на таких дерев'яних писанках. І спочатку не виходило щось може, але потім далі ми почали розписувати і вийшло дуже гарні писанки. Юна мисткиня розповідає, окрім патріотичної паперової писанки, привезли разом з педагогами й писанкове дерево. Кожна школа Хотинського району прикрасила його власним мистецьким шедевром. Учні підійшли до створення композиції креативно. Використовували при цьому шматочки матеріалів, які часто потрапляють у смітник. Ми підійшли до цього трошки інакше. Ми зробили з використаних кусочків дроту, з використаних бляшанок. Можна сказати, вона у нас не таке розкішне, як, скажімо, майстра коваля, але роблене руками дітей. Дивіться, листочки. Бачите, це все бляшанки, які валяються у нас. Чому їх не використати? Дріт так само різний. Це все дітки збирали, приносили, кожен якийсь давав елемент, вирізали, чеканили олівчиком на цих всіх листочках. Діти із задоволенням розповідають про те, як створювали писанкове дерево. Це дійсно досить таким великим трудом. Це досить збиралося не за 10-20 хвилин. Збиралося з різних, можна так сказати, сіл. Тобто діти своїм, можна так сказати, своєю уявою, в кожного свої додавали свої елементи. Це досить захоплює сильно. От я люблю виготовляти своїми руками щось. Так я ходжу на гурток до Лесі Борисівни досить давно вже і мені це досить подобається. Ми виготовляємо різні новорічні композиції, різні прикраси. Композиція, з якою хотинчани завітали на конкурс-фестиваль, отримала назву «Писанкова Україна». Вона символічна, переконує Олеся Нестор. Основне гасло наше, що наша Україна писанкова, тому що в кожному регіоні пишуть писанку, в кожному регіоні вона різна, але в кожному регіоні вона не має ні початку, ні кінця, і вона об'єднує усіх, хто навколо. Поки хотинчани презентують уже готові писанки, чернівецькі школярі вчать містян виготовляти великодні обереги. Писачок, вогонь, фарби і позитивний настрій допомагають дивувати і передавати свій досвід. Нещодавно я закінчила писати взагалі писанки. Сьогодні написала одну на конкурсі і перемогла на міському конкурсі. Перше місце зайняла. Кожна людина це взагалі також може намалювати, якщо приклад свої сили. Загалом учні та педагоги з різних куточків Буковинського краю презентували 33 писанкових дерева. Містяни мали можливість сфотографуватися біля виставок з великодніми атрибутами, скуштувати смаколики національної кухні, а також долучитися до благодійної акції «Врятуй життя». Іванна Бородач, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.